Привіт, Україна! Продовжуємо жнива кукурудзи. Бо були тумани, трошки там три каплі дощу, тому не можна було її збирати, а зараз нарешті можна. Залишилося приблизно гектарчика 4, і в цьому році ми відстрілялися, дай Боже. Значить, в даний момент молотимо Моніку 350 МВ. Зразу молотиться, і Юра зразу і на МТЗ проводить оранку. Оранка не глибока, десь 22-25 см, не більше, бо тут до глини дуже близько, і тому, щоб не вивертати глину, ніхто, як то кажуть, за тридцяточку не йде. Так, зараз ми, по-моєму, ще молотимо Моніку. Тут у нас Моніка і штандарт по сусідству. Значить, Моніка у нас... Почали ми з лівої сторони, як і сіяли, почала там бути врожайність 50 центнерів. Зараз ми вже перейшли на 60 центнерів. В даному випадку от минулий бункер я вивантажували як. Чому? Чому 50? Тому що якраз там ось прямо по курсу, куди я показую, там у нас вибалок. І вибалку, там взагалі її не було, можна сказати, тієї кукурудзи. По 5 сантиметрів щулячки такі, там глина. І там годі було і чекати щось кращого. Тут уже вище, рівніше поле пішло, чорнозему більше. І тому врожайність стала підійматися. Що у нас ще тут по факторам? По факторам погода трошки нас не балувала в плані. Дощі були, але з останнім дощем був дуже сильний вітрюган, який і наробив отаких справ. Ось бачите, лежить, ось о, лежить кукурудза на долі. Он далі лежить, он дивіться, що робиться. І так приблизно на четвертій частині всього поля, місцями, тобто, є нормально, є знову повалена. Зараз пройдемо до межі, хочу знайти штандарт. По-моєму, ми ще й не косимо. Отже, по Моніці, як і казав, зараз на 60 вийшли. Думаю, можливо, далі буде більше, бо менші будуть втрати, я сподіваюся. Бо ось як доверху йти, то тут тільки по краю вона покручена, а далі в масиві все нормально. А чим нижче, там от покрутило її добряче кукурудзу. Я намагаюся збирати якби по краєчку тут мішечок, щоб зменшити якби втрати до мінімуму. Наскільки це взагалі можливо. Ага, ось все, по-моєму, це штандарт і є, ось широке міжряддя, ось ми до неї ще не дійшли. Ще гектар-півтора приблизно ще буде Моніки. Потім іде штандарт, от подивимося, що нам дасть штандарт. 420 ФАО. Подивимося по вологі, по все. Волога зараз у нас на даний момент 17-18%, більше 18% не показувала, скільки я заміряв. Ми її не буртуємо, скажу ще раз, і будемо зразу і на продаж людям, і на годування. Я думаю, нічого з нею не станеться за пару місяців з цією сиренькою 100%. Ось. Зараз... Подивлюсь, чи зможу пройти до Юрка, чи буде часу у мене. Я думаю, буде. Пройдемо, подивимось на оранку. Оранка, наскільки це можливо для ПЛН, якісна. Бо все ж таки ніяких дискувань, там нічого ж не проводиться, ориться напряму. Тому іноді кубки кладе і не все, звісно, закидає. Нічого, для ПЛН то нормальна якість. Зараз підійдемо ближче, покажу. По полю, як бачите, чистота та нормальна, гербіцид спрацював, Стелар, який ми купували в інтернет-магазині Гровекс, посилання я заставлю в описі. А Моніку насіння брали в НПА Пілігрім. Як я і казав раніше, ми та від неї не відмовимося від насіння самої цієї Моніки. А от оце поле, видно, під кукурудзу, не дуже підходить в плані того, що ці схили, проблеми оці з... схилами. Хоча тут і інше щось посій, теж будуть проблеми там на тих схилах, тому не вирішення, здається. Ось така оранка виходить. Між проходами нормально, рівненько, там корпуса докидають, перший, другий, центральний, третій, нормально. Просто по якості в плані, може те, що і глибина не дуже, якби не за 30 см, але тоді, я думаю, якщо заглубити, буде частіше забиватися пожнивними рештками, це буде більше на нерви, як то кажуть, впливати, а не на якість оранки.
Тим паче глибше тут нема куди лізти, бо буде глина зразу рижа, руда, точніше, зверху, і 300 років воно нам таке потрібно, щастя. Ось така справа тут виходить зараз. Ну, нема, правда, у мене ні рулетки, нічого. Ну, та ну, до 25 є 100% якби по борозді, 100% глибина є. Ну, більше нам і не треба. Може, там комусь мало буде, нам достатньо. З наших реалій, з нашого місця розташування нам достатньо. Хотілося, звісно, в цьому ж році посіяти ячмінь тут, але, ну, час ішов, вже ячмінець сходить, що ми сіяли, а строки підходили, тому вирішили трошки перепланувати. Тут на наступний рік буде або знову кукурудза, або посіємо соняшник. Ну, подивимося, вирішимо, що там по врожайності ще буде. Може, щоб зручніше було збирати, і може посіємо зверху вниз на короткі гони. Ну, не знаю, подивимося, не будемо забігати наперед, але щось ще переіначимо, я думаю. Подивимося, де у нас там поля. Хотілося б теж гектарчиків 20, може 20 з чимось посіяти кукурудзи. Знову ж таки, ну, а там подивимося, що буде. Значить, що, робимо зараз на цьому паузу. Будемо продовжувати роботу, подивлюсь, побігаю, як буде щось цікаве, ще зроблю ввімкнення і включення, точніше, і розкажу. Справжні професіонали контролюють роботу комбайна навіть у вісні. Головне тут присутність на місці. Ну що ж, демонструю вам останній прохід, робочий прохід комбайна в цьому році. Тут у нас недалеко лісосмуга, тому тут врожайність складає десь 45-50 центнер. Плюс якогось дива не зрозуміло, тут не наче і гербіциди були, а от одне отака пляма репяхує маленького такого покрученого. Можливо, щось якось десь не спрацювало, хоча це єдина пляма за всі об'єми полів з кукурудзою, де ми працювали гербіцидом Стелар. Тут отаке пусте. Значить, що по врожайності? Моніка і Штандарт на цьому полі дали однаково по 60-62 центнера, отак приблизно. Волога у Штандарта в середньому на відсоток більша була. Тобто у Моніки тут, 16, якщо мені не змінює пам'ять, від 17 до 18, а от Штандарта 18-19 показувало. Але по врожайності однаково. Все, в принципі, нормально взагалом. Шпаримо. Витрата палива вже точно знаю, що складає 15 літрів на гектар. При такій врожайності, і стилі їзди, і жатці, ну, всім оцим факторам, які у нас були, саме це 3-4 кілометра, 3,5 за, ну, часто це 3,5-3 кілометра за годину при збиранні, і жатка ПЗС-8. Ось так це діло сиплеться. Трошки як менша врожайність, починає і паличку трошки кидати. Але ми на це вже не зважаємо, якби, дай Боже, що згризли. І слава Богу. Зараз спробую вам показати вниз до жатки. Тоненьке, бачите, бадилля дуже тоненьке. Тут вона від посадки, від лісосмуги. Видать, коріння йдуть дуже далеко і врожайності тут особливо й годі й чекати. Ось так ось. Уже, по-моєму, 5-та година вечора. Юрко вже почимчикував додому, бо вправлятися треба. Ну і ми, в принципі, його зараз наздоженемо. Дякую за перегляд. Ось такий у нас був 2019 рік по збиранню врожаю на такому апараті, як Славутич КЗС-9.1. Ми ним повністю задоволені. Для нас це гігантський крок, враховуючи всі обставини і все це.
то для нас це супер. Ось так. Все.